Глибокі подвір'я, на яких уночі не чути нікого. Лише яблука падають у жорстку траву, пробиваючи листя. Жінки у вересні чутливі, наче пальці сліпого. Наче в кожній з них ще один голос прокинувся і оселився. І озивається тепер до мене, і говорить зі мною. Пояснює мені речі, таємні та очевидні, що навіть вода у вересні темною стає, мутною. Пам'ятаючи все, що з нею трапилося в липні. Що в вересні жіноче дихання гріє, ніби каміння, прикладаєш його до горла, аби спинити застуду. Що в жінок восени прокидається дивне вміння бачити в темряві кожну стежку і кожну споруду. Що навіть остання вуличка зі своїми псами, з брамами, зачиненими і нічними трамваями є прихистком для нас усіх з нашими голосами. Є притулком для світел, які ми в собі тримаємо. Тепер і нам, думаю я, доведеться пройти крізь зиму. Яка вже стоїть і чекає за міською стіною, навіть якщо я вас і не виведу, я все одно йтиму. Тож і ви не спиняйтесь, ідучи за мною. А всім, хто лишається тут, у своїх вересневих будинках, чоловікам і жінкам, дітям, старим і пропащим, всім, хто просіює час в аптеках, школах, на ринках, всім, хто збирав байливо свої кольори і пахощі, всім ряженим і переродженим, хворим і порятованим, всім стійким і розгубленим під темрявою терпкою, всім, хто любить у цьому місті без сумніву та утоми, всім вам теплої зими і тихого спокою. Іною вам на дахах, сонця награда, гарячі вам зневаги і знання головного. Народжуйте веселих дітей, помирайте в своїх кімнатах, кидайте це чортове місто, повертайтеся в нього.